На Черкащині під час пожежі загинув місцевий житель. Подія трапилася у селі Саморідня, що на Корсунщині. Про це повідомляють у прес-службі ДСНС області. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу за годину. В одній з кімнат будинку вони виявили тіло загиблого господаря. Стихія понищила також покрівлю та перекриття будинку. Причиною пожежі, за попередньою версією, стала необережність під час куріння загиблого.